Вітаю, сталкери. Вирішив зробити замовлення? Привіт, брате! Ну як, дізнався щось про Сороку? Та де вже не питав. Усе до одного місця. Взагалі жодних чуток, наче і не було його ніколи. Цей мерзотник ще пожалкує, що втік. Нічого, потерпи. Доктор сказав, уже за пару днів бігати зможеш. Поки давай відлежуйся, сил набирайся. Ще стануть у нагоді. Гоу, сталкере! Є до тебе питання! Thank you.
Що там? Поранення, опромінений. Так-так, прощавай.
пишеш, що ти то султана, коротше, діло до тебе є. І хто ж є то до нас колеса котить? Що так і надалі буде, я бачу ваш палений Ця. Згадалось ось розмова на блокпості на самому кордоні. Товаришу прапорщик, а можна телевізор подивитися? А що ж не можна, боєць? Можна! Тільки одразу домовимося, щоби не включати. Зараз би хатя та цибульки і соточку пирочка. Живі будем, пересічомся. Не той уже хабар. Ну, здоров. Не той. Може, зав'язувати пора. А от анекдот. Троє сталкерів діляться досвідом. Один каже: я собі куртку чорну дістав, так тепер бандити мене за свого вважають і не чіпають. Другий такий: а я свій костюм пофарбував так, що здалеку на армійський бронежилет скидається. Третій: а я натяг старий рваний комбес, а на спині написав: буде щось цікаве? Я невдаха. Заходь. Зачепиш, наш скадух, і моя невдача передасться тобі. Так тепер ближче, ніж на 50 метрів, ніхто взагалі не підходить. Новачків зелених нині як собак розвалився. І всі виходять краще за старих, про все знають. Та вони ще побачать. Зона, вона усе по місцях розставить. Увага, анекдот. Сидять двоє сталкерів у барі. Випили вже чимало, ну і, значить, обговорюють всіх навколо. Один каже: найбільші ледарі – то військові на периметр. Відібрав у сталкера хабар, та й за 100 метрів продав Сидоровичу. А другий йому: ой, ні, ти не прав. Найбільші ледарі – то торговці. Я от знаю одного, то він спеціально в досвіта встає, щоби довше ніфіга не робити.
Думав, варто лише випромінювач прийти. Тут тобі одразу і клондайк артефактів, і виконувач бажань. Дурень. Це ж треба? Який дурень? Узнаєш же ж вдачу свою. Ну, щоб руки не дрижали. Це щоб робота добре йшла. Здравствуй, сталкеры!